я хочу, щоб їх ще раз поаплодували. До речі, в ансамблі «Дзвоники», які виступали на початку нашого концерту, співала старша донька підприємців чорних Анастасія та Віола Сатніченко, племінниця підприємця Погорелюк Ліни. Молодша донька Ліни Погорелюк, яка зараз, Юлія, знаходиться в Сполучених Штатах, дуже талановита дівчина, яка є постійним учасником наших концертів. А зараз для вас співає дует у складі Болдаревої Ані, донька підприємців Болдаревих, та Данилюк Віталій, син підприємців Данилюків. Пісня «Дивак». Вітайте! Все.